Епідситуація на Закарпатті погіршилася. Краяни масово хворіють на ГРВІ. Лікарі фіксують різкий підйом захворюваності на гострі респіраторні інфекції протягом останнього тижня. Хворію якраз зараз, хворію. Вірус. Ну, приймаю, я знаю. Приймаю там, коли велика, під 30, навіть за 38 була температура. Збивав температуру. До лікаря зверталися? Ні. Мені не подобається ця система зараз, що лікар додому не може прийти, як колись. А стояти там серед тих хворих бажання великого нема. Ну, в мене тільки що внук. От сьогодні, правда, пішов до школи, але неділю температура. Ну, якось так, слава Богу. Я думаю, що це завжди цей період, перепади, вони... Ми якісь такі не дуже від цього захищені, скажімо так. На 7% перевищено епідемічний поріг наразі у краї. Для інформації, на епідсезон визначається єдиний епідемічний рівень. Це інтенсивний показник 430 хворих на 100 тисяч населення. Тобто зараз у області спостерігається середній рівень інтенсивності. На минулому тижні ми зареєстрували 5743 звернення закарпатців в заклади охорони здоров'я з приводу гострих респіраторних інфекцій. І це на 41% більше, аніж попереднього тижня. Відповідно, інтенсивні показники захворюваності досягли і перевищили визначений епідемічний поріг на 7%. Відповідно, ми бачимо збільшення кількості звернень на всіх адміністративних територіях, тобто в усіх районах. Берегівщина, Рахівщина та Мукачівщина – у лідерах по рівню захворюваності на ГРВІ. Так, за тиждень до медиків звернулося більше людей, відповідно, на понад 69, 46 та 45%. Відмічаємо збільшення кількості звернень серед дітей на 45%, збільшення кількості звернень серед дорослих на 35%. Це відповідно майже 2800 дітей і більше, ніж 2900 звернень серед дорослих. Найчастіше серед дітей хворіла вікова група від 5 до 14 років. Це діти шкільного віку, які відвідують організовані колективи. Серед дорослих це доросле працююче населення віком від 30 до 64 років. 53 випадки ковіду виявили шляхом тестування. Це майже на 30% більше, ніж за попередній тиждень, коли зафіксували 41 випадок. Вікторія Тимченко каже, побільшало у краї і госпіталізацій. 243 закарпатців лікуються на ГРВІ та 38 від COVID-19 стаціонарно. Найбільше у Ужгородському та Мукачівському районах. Ми говоримо тільки про кількість звернень і десь ми розуміємо, що реальна кількість захворілих у нас є трохи більша, тому звертаються до закарпатців. Будь ласка, звертайтеся за медичною допомогою до сімейних лікарів. Це, по-перше, ви отримаєте кваліфіковану медичну допомогу, дійсно поради і відповідне лікування. А також ми будемо, як епідеміологи, ми будемо володіти інформацією, що ж насправді відбувається. Медики і надалі моніторитимуть епідситуацію. У разі перевищення епідпорогу на понад 25%, рекомендуватимуть владі приймати управлінські рішення щодо реагування відповідними протиепідемічними заходами. Наразі про карантин та інші превенції на Закарпатті не йдеться.